Дім, сад, город. Огірок – найулюбленіший мій овоч, хоча в ньому нічого корисного нема, сама вода. Почула якось від однієї молодички. Так і хотілося відповісти, а от і неправда. Огірок – єдиний овоч, який має дещицю срібла, а ще цукри, білки, клітковину. Також в огірках є кислоти – лимонні та щавливі. Вітаміни – С, А, В1, В2, калій, фосфор, магній, кальцій. Вітаю слухачів у студії Євдокія Тютюнник. Нещодавно ми з вами обговорили причину поганої зав'язі помідорів, а сьогодні спробуємо з'ясувати про пустоцвіти на огірках. До причин виникнення пустоцвітів можна віднести кілька факторів. Під час посіву огірків ви взяли ще зовсім свіже для використання насіння з минулого року, а огірки цього не люблять. Вони полюбляють, щоб насіння було хоча б років 2 давності. А може, ще ви навіть забули прогріти це саме свіже насіння. Ви хотіли посіяти якомога більше огірків і забули прорідити їх, що призвело до занадто великої густоти рослин. І це реальна причина безпліддя огірків. На грядку потрапляє надто мало світла. Огірки є світлолюбивими рослинами. Якщо ви помітили пустоцвіти, не здумайте їх видаляти. Це чоловічі квіти, які, як зрозуміло, запилюють жіночі. А для того, щоб жіночих квіток було значно більше, постарайтеся після кожного шостого листка прищепити стебло рослини. Це дозволить значно збільшити загальну кількість зав'язей. Цікавим способом збільшення кількості жіночих квіток є варіант, при якому ми просто припиняємо полив грядки з огірками. При цьому рослини через деякий час починають в'янути, а ми поступово знову повертаємося до поливу. Рослина тут же починає рясніше обсипатися новими квітками. А щоб нові зав'язі завжди витягували правильне харчування з ґрунту, рекомендується після кожного такого поливу підгодувати грядку. Окремі городники-любителі, аби приманити до огірків та до помідорів комашок, роблять спеціальні солодкі розчини. Якщо сієте самозапильні гібриди, робити цього не слід. Садити огірки найкраще там, де до того росла капуста, помідори, бобові, трави, картопля. Дуже добре, коли перед тим на ділянці ріс овес. Не садіть огірки там, де раніше росли гарбузові рослини. Найкраще внести добрива, компост чи перегній восени і переорати. Доза 5-10 кг на квадратний метр. Під час вирощування огірки також слід підживляти. Багато городників з цією метою використовують рідкі добрива, підготовлені з коров'яка чи курячого посліду. Якщо немає гною та курячого посліду, то замінити їх можна аміачною селітрою. Але перед посівом однаково потрібно збагатити ґрунт органікою. Тирсу, солому, сіно, виполоті бур'яни та опале листя, огірки з'їдять все, навіть гілки. І тільки спасибі скажуть. А щоб не хімією єдиною, настоюйте в бочці бадилля бур'янів. Відмінна заміна коров'яку та пташиному посліду. Концентрацію змінюйте за станом рослин. Чим блідніше листя, тим менше розводьте настій. Перегодовані азотом рослини видно відразу за великими темнозеленими листками. У цьому випадку робіть більш тривалі перерви між підживленнями. Огірки потребують достатньої кількості калію. Серед хвороб, які найбільше шкодять огіркам, різні плямистості і борошниста роса. Для боротьби з хворобами слід вибирати стійкі до них сорти, зберігати сівозміну, заражені рослини оприскати 1% розчином бордоської рідини або іншим засобом, який порекомендують у спеціалізованому магазині. Серед шкідників огіркам найбільше шкодить павутинний кліщ. Для боротьби з ним слід восени добре перекопувати ґрунт, а рослини оприскати настоєм ромашки.
Гарних вам врожаїв! Дім, сад, город.